din tutduğu tank. İşğalçılar bir şey başa düşməldi. Kim bizə qılıncla gəlsə, qılıncdan öləcək. Ukrayna ordusu Sumi və Poltava vilayətlərinin sərhəddində Rus ordusunun texnikalarını məhv edib. Həmin görüntüləri təqdim edirik. Şəhədin zbitəy tank na stronu Bobrova, Dibedinski rayon. Ну, что я могу сказать? Попадание точное. Смерть захватчикам. Честно, слава Украине. Ну, тут они что и матери одеслать в Россию. Чтоб поплакала на труне. Горит, горит, горит. Тут є що крутить. Тут усім хвати. А. Ось що осталося цих, походу, от самоходочки. Вообще, красота і прелість. Це гадячина. Друзі, дивіться. Ой, красиво. Ай, бідненькі, хорошенькі, бідненькі. Вони не бідненькі. Знаєте, ми били і битиме вас. Куди хочеш. Ось що сталося від вас. Козли. Ось, дивіться. Ай, красиво. Ой, красота.